почитай ей и скажи. Сидь ей вот тут. Я, понимаешь, я просто знаю что там творится. Это нужно было хотя бы заслушать, посмотреть и сказать человеку, мы не можем открыть уголовное преследование там или еще что-то. Но мы можем это. Он же действительно просил вас в рамках ваших полномочий, жаловался на правовые действия. Я сюда. Давайте тоді ми після нічого не досвідчили. Розмову на цю тему, якщо буде цікаво. Зараз переходимо до наступного нашого питання. Це про звернення громадян жителя міста Автівки Гейка, Панової, Гавриленка, Скиби щодо громадської позиції депутата міської ради Троценка при голосуванні за визнання Російської Федерації агресором відносно України 25 травня 2015 року. Ну, для інформації скажу, що є два документи по цьому питанню. Один документ – це звернення названих громадян. До речі, я їх сюди теж запрошував, тільки запрошував особисто, дзвонив Гавриленку і просив, щоб він переказав остальним. Значить, я не знаю, ви дзвонили чи не дзвонили? Що? А, ви? Я Панова. Ага, все ясно. Так співпало. Зрозуміло. Значить, тому Панова тут присутня, виходить, так? Є їхнє звернення. Суть цього звернення покладається наступно, звичайно, комісії. 24 квітня 2015 року Автівська міська рада розглянула заяву про визнання Російської Федерації агресором. З присутніх в залі 21 депутата, один Троценко Володимир Іванович проголосував утриматися, засвідчивши очевидно позиції, що він не визнає Російську Федерацію агресором, незважаючи